порсається в піску, дістає звідти артефакти та забере їх додому скаут Максим Чмельов. Сьогодні, напевно, більше всього на юного археолога. Мені більше сподобався. Тут ми, це діти, люди, перекопували землю і знаходили там всякі археологічні знахідки і могли з собою забрати додому. На 3200-річному городищі облаштовано понад 15 різнопланових локацій. Ко дню незалежності 30 років. До Дня Незалежності 30 років і до 30-річчя з початку регулярних досліджень на території Дикого Саду. Вже традиційний фестиваль перехрестя часів і народів. Основні локації вже традиційні. Юний археолог. Цьогоріч ми додали багато нових речей. Це майстер-класи з кераміки, гончарства, ляльки-мотанки. На одній з таких локацій демонструє дітям аутентичне ремесло Сергій Лепеха. От раніше робили барашків, свинок, от, а сьогодні от у нас вже сучасні котики, собачки, зайчики, грудики. Відвідувачів зустрічають стилізовані римляни, вікінги, античні боги. 22 серпня на оглядовому майданчику Дикого Саду відбудеться рок-концерт. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.